Херсонка Олена має рідних у тимчасово окупованій Новій Каховці. Сьогодні жінка не може до них додзвонитися. Говорить, 3 дні тому родичі на зв'язок виходили. Тоді у місті електрика була. В Новій Каховці з рідними зв'язок був 5 лютого, і люди обмежені інформацією повинні шукати можливість або поспілкуватися з рідними, або прочитати якісь новини. Новокаховський міський голова Володимир Коваленко говорить, щодня зв'язується з містом, але сьогодні зробити цього не зміг. Пізніше дізнався, що Нова Каховка без електрики, водопостачання та інтернету. Мені смски відписалися, що відбулася певна руйнація на херсонських магістральних електромережах. Ну, як у нас народі називають у місті ПЕС або ХМЕС. Це достатньо потужна така інфраструктура. Вона не пов'язана з нашою гідроелектростанцією. Це інфраструктура, яка забезпечувала розподіл і подачу електроенергії на велику територію, в тому числі і на місто Нову Каховку. З'ясувати, які пошкодження на електростанції, неможливо, адже російські військові туди нікого не пускають. Вони ж могли і пошкодити об'єкт критичної інфраструктури, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Окупаційна влада і окупаційний контингент постійно роблять озброєні провокації тимчасово окупованої території для того, щоб потім звинувачувати ЗСУ в тому, що саме ЗСУ погіршує гуманітарний стан на цих територіях. Про можливі провокації з боку російських окупантів говорить і керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Російські військові обстрілюють окуповані ними ж населені пункти, б'ють по об'єктах критичної інфраструктури, а звинувачують в цьому українські збройні сили. В коментарі Суспільному сказала Гуменюк і нагадала, ЗСУ не б'ють по критичній інфраструктурі і цивільному населенню. Сили оборони працюють виключно по скупченню ворога. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.